Вони представилися правоохоронцями і пограбували валютника. Та спочатку кілька годин нещадно били подружжя. Інцидент стався у Херсоні. Відомо, що жертви зізналися, де ховають коштовності та гроші. Мої колеги з'ясували, чи дійсно нападники працюють у поліції. Невідомі у масках увірвалися до будинку 58-річного чоловіка на світанку. Злодії знали, що він займається обміном валюти, тому прийшли саме за грошима. Нападники скрутили господаря, вдягли на нього кайданки і почали жорстоко бити. Вивалюються в масках три чоловіка, вмаляться, представляються, міліції представляються. І говорять, де у тебе ці ракети? Наркотики, я наркотиками не займаюся взагалі. І наручники, я скільки змог сопротивлятися, наручники одели і поволокли його на второй этаж. Мене підняли на второй этаж. Де там була вже жена? То же саме зв'язане вже в наручники. Жену зв'язали і все остальное. І почали лупати. Погрожуючи зброєю, вимагали, аби подружжя зізналося, де ховаю коштовності та заощадження. Потерпів вже знаходив за вантами. Получается, лицом вниз. Перерыли все, искали золото, деньги, ценности другие. Після кількох годин тортур господар таки вказав на схованку. Бандити забрали золото, 130 тисяч гривень, 3 тисячі євро та 20 тисяч доларів. Сіли в машину і поїхали геть. Постраждалий викликав поліцію. Затримали підозрюваних гарячим слідом. Жодного відношення до поліції вони не мають. Організатором є 59-річний мешканець міста Каховка. Раніше неодноразово судимий за майнові злочини, в тому числі за розбій. Його співучасниками є жителі Одеської та Черкаської областей. Одному із затриманих 17 років. Задержали за совершення преступлення, ограбление. Граблі чоловіка, взяли деньги. Юнак запевняє, вперше скоїв злочин. Йому пообіцяли процент від вкраденого. Затриманих перевіряють на причетність до скоєння інших подібних нападів. За фактом розбою поліція розпочала кримінальне провадження. Бандитам загрожує до 15 років тюрми. Катерина Синіцина, Ігор Казаков, Херсонська область, НТ.